Молодятам, які взяли шлюб восени, народні прикмети обіцяють тихе і спокійне сімейне життя. Але зовсім неспокійною є ціна на святкування весілля. Реєстрація шлюбу коштує від 200 до 600 гривень. У четверта суботу дешевше, у неділю – дорожче. Плюс 60 гривень, щоб подати заяву. Ціна обряду вінчання в кожній церкві різна. Головною окрасою будь-якого весілля є сукня нареченої. Її ціна залежить від дизайну, тканини та оздоблення. Разом з фатою, рукавичками та туфлями сукня буде коштувати від 4 тисяч гривень. Зекономити можна, якщо береш на прокат. Щоб доповнити образ нареченої, необхідно ще близько 600 гривень на макіяж, зачіску та манікюр. Ціна ж на костюм для нареченого вдвічі дешевше, діляться досвідом тернополяни Тетяна та Михайло. Молода сім'я Лавриченків планувала скромну вечірку, та на святкуванні весілля наполягли батьки. Якби ми брали ми певно, скромні вечірці, так. Тому що воно якось легше на душі, спокійніше, я не знаю, то ми з жінкою вже розмовляли на ту тему, то ліпше скромніша вечірка, чим якась понтова, як кажуть, вечірка там самі приколи. Да. Ми женимося для себе, а не для кого, щоб приїхати якось так, показувати, що ми там якісь круті. Неодмінний атрибут весілля – обручки. Ціна найпростіших золотих – від 2000 гривень. Як розповідають молодята, найбільш витратним виявилось замовлення ресторану – від 120 гривень з людини. Тамада та музиканти – ще близько 4 тисяч. Послуги відео та фотозйомки молодятам будуть коштувати від 4 тисяч гривень. Додайте витрати на запрошення та букетики для гостей, свічки, бокали, рушники та ікони. У нас, як я вже сказала, все буде скромно. Ніяких фейерверків, ніяких лімузинів. Ми так скромно зробили собі сердечка такі, да, будемо запускати, ліхтарики запускати собі, так, щоб душа радилася. А то фейерверки, то таке, не знаю. Лишні витрати гроші, але не потрібно буде так сильно. Щоб відсвяткувати сьогодні весілля, за нашими підрахунками, необхідно щонайменше 50 тисяч гривень.